У Кропивницькому почали формувати чергу переселенців на отримання тимчасового житла. Люди мають звернутися до Центру надання адміністративних послуг і заповнити заявку. Так зробила Людмила Шиховцова, яка 2 місяці тому переїхала до Кропивницького з Попасної. Обіцяють, що дадуть або кімнату гуртожитку, або квартиру тимчасово на рік чи на скільки там потрібно, поки нашу відбудують, через те, що у нас немає нічого. У вас зруйновано все. Людмила з чоловіком наразі мешкають у знайомих. Орендувати житло у Кропивницькому майже неможливо. Вільних помешкань бракує, ще й дорого. Адже в області зупинились понад 70 тисяч людей. Право на тимчасове комунальне житло мають лише ті, хто зареєструвалися офіційно. Таких у Кропивницькому 18 тисяч. Чергу формують за пріоритетами. Сім'ї з трьома більше дітьми, вони отримують 27 балів. З двома дітьми, з однією дитиною, вагітні житки, особи, які втратили працездатність, і сім'ї, у складі яких є особи пенсійного віку. Тобто, відповідно, потрібно подати документи або пенсійне посвідчення, або посвідчення багатодітної родини. Повний перелік необхідних документів є на сайті Центру адмінпослуг. Тимчасове житло з міського комунального фонду переселенцям даватимуть на рік. Воно буде безкоштовним, люди будуть сплачувати лише за комунальні послуги. Через рік там поновлюються документи. За тиждень дії постанови на тимчасове житло у Кропивницькому ЦНАПі зареєструвалося 10 родин. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.